На бульварі Шевченка у Запоріжжі розмістили призми з іменами запоріжців, які віддали своє життя, боронячи нашу країну. Ця алея – це історія про сміливість та мужність, яка є непідробним свідченням непохитної відданості своїм людям та своєму місту. Алея героїв сьогодні бере свій початок саме тут. І надалі вона поповнюватиметься і ширитиметься нашим містом. На алеї героїв є і портрет Дмитра Грабенюка. Попри інвалідність, він пішов служити добровольцем у жовтні 2022 року, розповідає мати Людмила Суркова. Він сказав, хто, якщо не я? У нього двоє дітей, у нього жінка, у нього мама, сім'я. Хто, якщо не я? Дмитро Грабенюк служив у десантно-штурмовій бригаді кулеметником. Загинув у грудні 2022 року під час бойових дій у Луганській області. Людмила Суркова каже, синові назавжди 42 роки. Він дуже любив свою сім'ю. Дуже любив. Він ради дітей, ради сім'ї, він на все мог піти. Ну, в смислі, в доброму розумінні. Чим займався? Робив. Активний, свободолюбивий такий, патріот до мозга костей патріотом був. Україна, а Запорожжя для нього це все. І ми згодилися на оце, на все, щоб він побачив своє знову Запоріжжя. Призма пам'яті на Алеї героїв присвячена і 26-річному Максиму Літвінову. Його мати Оксана Літвінова розповідає, пішов служити у березні 2022 року. Максим пошел служить добровольцем. У него был белый билет. Просто когда началась война, он не смог стоять в стороне. Сначала пошел в тероборону, потом пошел в добровольческий батальон «Свобода». А после освобождения уже Ирпеня и Гостомеля пошел в Нацгвардию. Служив старшим солдатом у батальйоні швидкого реагування, розповідає його мати. Загинув Максим Літвінов під час бойових дій у місті Рубіжне на Луганщині. У нього залишилися мати та сестра. Максим був дуже життєрадісним. Йому подобалось зустрічатися з рідними, щось узнавати нове. У нього було багато друзів завжди. Він дуже веселий. Всегда поддерживал. До последнего верил, что все будет хорошо, что скоро вернется с победой. Нині на Алеї героїв встановлені 9 призм, присвячені українським воїнам, каже секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Перші 9, от початок іде, потім на сьогодні ми через департамент соціального захисту збираємо згоди від родичів, щоб вони надали. І ми тоді по проспекту йдемо, йдемо, йдемо. На сьогоднішній день у нас є згоди від 125 родин. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.